Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися супер важливо інформаційним відео, яке я буквально сьогодні отримав. Чому важливе? Сьогодні протягом дня я хотів зв'язатися з Державною прикордонною службою для того, щоб уточнити щодо вчорашніх подій, тобто вчорашнього закону, який звільняє з тестування чи з обсервації, коли ви заїжджаєте з-за кордону в Україну. Не зміг зв'язатися, але в переписці смс-ками з цією службою, вони мене перенаправили на пряме включення з Юрієм Лисюком, заступником директора департаменту, начальник управління організації прикордонного контролю. Сьогодні він якраз давав таку прес-конференцію, онлайн-включення, де люди задавали питання, а людина, яка йому з ним спілкувалася, їх задавала. Якраз там самі топові питання щодо тестів, щодо перетину кордону, щодо в'їзду іноземців, які документи, щодо транзиту через Україну, щодо перетину кордону з дітьми і батьками за кордон. Тобто дуже багато різних питань задавали люди, і щодо обсервації, дій вдома, ну, багато. Я пропоную подивитися це пряме включення, я повністю його записав. Можливо, якість буде така собі, але звук точно буде хороший. Там десь порядка 23-24 хвилин, але вони є плідні, запитання-відповідь. Пропоную подивитися повністю, і ви точно знайдете відповідь на своє запитання. А перед тим поставте лайк цьому відео, розповсюдьте його, де тільки можна, щоб люди бачили і знали, що потрібно, як потрібно і коли. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, обов'язково підпишіться і в коментарях напишіть свою думку. Я вчора з моїм колегою візаві спілкувався з Варшави, то він проінформував, що найближчим часом приймається рішення польським урядом, і нас буде офіційно проінформовано про те, що з 23 червня з 0 годин будуть відкриватися пункти пропуску, які на даний час не працюють. Закриті з польської сторони. Це що за пункти пропуску можете назвати? Це Смільниця, Угринів, Устилуг. От, вони будуть працювати. І зможемо вже наш пасажиропоток, який працює по відкритим на даний час пунктам пропуска, він зменшиться, тому що будуть всі пункти пропуску на кордоні з Польщею працювати. Зрозуміло. Дуже багато питань зараз стосуються карантинних обмежень. І сьогодні у нас вступають, набувають чинності нові рішення уряду, що дещо спрощують оці обмеження. Можете довести суть цих обмежень, будь ласка, які зараз, цих послаблень? Сьогодні можна вже вам сказати, довести свіжу інформацію, яка сьогоднішнього дня вступає в силу. Вчора рішення було прийнято, але процедура така, поки рішення постанова не опубліковано в засобах масової інформації на офіційних державних сайтах, вона не вступає в силу. Тому вчора почався такий ажіотаж, люди почали дзвонити, запитувати, що робити, що відміняється, що не відміняється. Але до сьогоднішнього дня воно все в силі залишається. А з сьогоднішнього дня ми вже діємо відповідно нової постанови. Це постанова уряду номер 611 від вчорашнього числа. Що стосується змін? По-перше, для громадян України і для іноземців, які мають посвідки на постійне проживання, їм ті норми, які були визначені раніше, скасовуються. Що це значить? Це значить, що громадяни України і в кого постійні посвідки, вони можуть слідувати на в'їзд і на виїзд без будь-яких додаткових документів, довідок, які раніше вимагали, крім паспорта. Паспорт є, будь ласка, можливо, віза в якусь країну потрібна, так? А більше ніяких застережень немає. Це дуже позитивно. Тобто українці, які зараз повертаються з будь-якої країни світу, їм достатньо мати паспортний документ. Застосунок вдома потрібно встановлювати? Ні. Вже застосунок вдома встановлювати не потрібно. Це значно
прискорить процес оформлення пасажирів на всіх напрямках і набагато спрощить роботу наших прикордонників в пунктах пропуску, тому що багато людей їде, багато не знає, як встановлювати, до кого звертатися, як не до прикордонників. Звертаються, запитують, ми допомагаємо, розказуємо, але пропуск від цього, на жаль, затримується. Тому це дуже позитивне рішення для прикордонників в першу чергу. Тепер друга частина, що стосується іноземців. По іноземцям суттєвих змін, вірніше, змін ніяких немає. Так, як було до сьогоднішнього дня, так і залишається. Що саме? Іноземець, який в'їжджає в Україну, потрібен страховка, по-перше. По-друге, ПЛР-тест, який за дійсний за 72 години до перетину кордону. Або тест експрес, експрес-тест, таку за 72 години повинен мати. Або мати сертифікат або довідку про повну вакцинацію, будь-якою, яка визначена Світовою організацією охорони здоров'я. Тому таким чином. І іноземцям тут, змін немає. І отут до нас дуже багато питань ставили іноземці з різних країн, адже то, що виставили Державна прикордонна служба вимоги до тестів, до довідок про вакцинування, не у всіх країнах можна видаються, щоб вони мали чи QR-коди, чи підписи, чи печаті. От, і тому люди питають, навіть надсилали свої результати, щоправда, деколи німецькою мовою чи іншою. Доведіть, будь ласка, що можна, що не можна. Зрозуміло. Питання. Я хочу сказати, що вимоги, вони визначаються нашим Міністерством охорони здоров'я на підставі вимог Всесвітньої організації з охорони здоров'я. Дійсно, у нас в наших документах прописано, повинна бути печатка, підпис. В іноземних документах найбільше цих печаток і підписів нема, але є QR-код. Тому ми своїм прикордонникам в пунктах пропуска довели інформацію, яку нам довів наше Міністерство охорони здоров'я, нас проінформувало, як діяти в прикордонній службі, по яким документам. Тому, якщо документи будуть визначені про ту сертифікацію чи ПЛР-тест, і буде або підпис мати з печаткою, або QR-код, ми будемо таких іноземців пропускати. Тобто не є обов'язковим, щоб якщо не видають з підписом і печаттю, але якщо є QR-код. Так. Або навпаки. Або QR-код, або підпис, печат. Ну, обов'язкова мова, тому що повинна бути англійська мова. Або документ складений на англійській мові, або був його офіційний переклад. Тому що якщо на якихось інших мовах, ну, ми якби не розуміємо, що там буде написано. Тобто от люди кажуть на венгерській, німецькій мові, їм треба куди, офіційний переклад, чи це будь-який переклад? Чи, як правило, на англійську мову документи складаються, якби загально прийнята світова мова, і всі її знають, і в Китаї, і в Індії, і в країнах Африки, тому і в Україні тим більше. Якщо в людини є іноземця сумніви, чи його довідка про вакцинацію чи тест підійдуть, стануть підставою для пропуску його на територію України, він може якось перевірити цю інформацію завчасно? Ну, я би сказав так, що якщо він ці документи офіційно отримував в закладах, в медичних закладах тої чи іншої країни, звідки він слідує, то проблем в нього не буде. Скинути нам і щоб ми завчасно перевірили, ми цього зробити не можемо. Ми зможемо це зробити під час перетину кордону в пункті пропуску безпосередньо, коли прибуде іноземець. Якщо форма бланк там сумнівів не буде викликати, ми його пропустимо. Якщо будуть сумніви, ну, будемо тоді більш детально розбиратися, звертатися до представників Міністерства охорони здоров'я і далі углублятися в проблематику, якщо вона буде.
Є обмеження щодо країни, яка видала цей сертифікат про щеплення? Ні, таких обмежень нема. Значить, ми всі сертифікати, всі довідки любої країни, яка видавалась, нами приймається, ми перевіряємо і будемо таких іноземців пропускати. Міжнародні перевізники скаржаться, що прикордонники деколи до них на загальних підставах намагаються вимагати встановлювати додаток вдома або, ну, як інших іноземців оформляти. Ну, що стосується перевізників, то я би розділив це питання на дві частини. Перша частина – перевізники, які громадяни України. Це питання знімається, тому що громадяни України не потребують ніякого, як я вже сказав раніше, вони просто їдуть по документам і все. Друга частина – це іноземці, іноземні перевізники, яких це, якби це питання стосується. Я хочу сказати, що в відповідності до водіїв, які перетинають кордон, що з законом України про автомобільний транспорт, водій є особа, яка слідує на транспортному засобі за кермом. Це є водій. І відповідно в нього є відповідні документи. І спрощення стосується цієї особи, яка за кермом, яка є водієм транспортного засобу. Якщо особа слідує в автобусі як пасажир, чи в поїзді як пасажир, і показує документ, що вона є водієм якогось транспортного засобу, але зараз вона в поїзді знаходиться, ми рахуємо цю особу як пасажир. Тому ці особи будуть перевірятися на загальних підставах, як звичайні громадяни. По карантину ще є запитання, чи можна проїхати зараз територією України іноземцям транзитом? Я хочу сказати, що це питання вже не актуальне. Карантина для іноземців, як такого поняття, вже не існує. А для того, щоб проїхати транзитом, включаються ті ж механізми, які визначені для іноземців, які в'їжджають в Україну. То, що він в'їжджає, потім виїжджає, чи транзитом проїжджає, різниці немає. Тобто для іноземця потрібна, перше, це страховка, друга, ПЛР-тест або експрес-тест за 72 години до перетину кордону, і довідка або сертифікат про вакцинацію. Ну, звісно, відповідний паспортний документ. Ну, зараз, мабуть, не зовсім актуально, але це поки Україна в зеленій зоні, дай Бог, щоб так і залишилось постійно. Але питання, можливо, буде потребувати відповіді на майбутнє. Чи є Wi-Fi в пунктах пропуску на державному кордоні України, якщо от якісь застосунки, а ми йдемо до держави в смартфоні, можливо, інші застосунки появляться. Чи є Wi-Fi і можливість людям встановлювати такі застосунки? Я хочу сказати, що в більшості пунктів пропуска, в пунктах контролю Wi-Fi мережа 4G, 3G, вона присутня. Да, але є такі, що і не зовсім якісно працює. Наприклад, в контрольних пунктах в'їзда-виїзда була дуже поганий інтернет, тому з силами обладміністрацій на місцях було організовано подача, щоб був на КПВ інтернет, і щоб люди могли під'єднуватись до відповідних додатків, і додаток дій вдома в тому числі. Але наразі встановлювати додаток дій вдома не потрібно, але інтернет залишається так, як і був. Навіть коли застосунок прибрали, інтернет залишився. Добре. Питання дуже актуальне для батьків в туристичний сезон. Перетинання державного кордону з дітьми. Розкажіть основні вимоги, щоб і основні проблеми, з якими стикаються батьки під час виїзду за кордон. Питання
воно з року в рік те саме, актуальне, відпочинок. Діти з одним з батьків, діти з двома з батьками, дітей відправляють без батьків, самих, в лагерь, на відпочинок, там, на лікування і таке далі. Це питання залишається актуальним. Тому коротко хотів би нагадати, що перетинання кордону дітьми до 16 років у нас рахуються. Вони визначені порядком, яка затверджена постановою номер 57 постанови Кабінету Міністрів. Відповідно до цього, якщо з одним батьків, з батьків слідує, то повинна бути згода іншого. Якщо без батьків в присутності супроводжуючої особи, то згода батьків обох. Є питання, коли запитують, що мати там одиночка, чи батько одинак, і слідує, хоче з дитиною поїхати на відпочинок, як діяти в таких випадках. Тут конкретика наступна. Помімо паспортних документів, повинно бути рішення суду, один з документів, для надання дозволу на виїзд з України. Це перше. Або рішення суду, або органу опіки. Для того, щоб можна було виїхати за кордон одному з батьків, який проживає з дитиною. Ось два таких от документа, які або рішенням суду надається, або органам опіки. Іначе, в іншому випадку, ми, на жаль, пропустити цю дитину не зможемо. Це стосується дітей громадян України, які хочуть виїхати за кордон. А тепер щодо іноземців. Питають діти іноземці, їм потрібно ПЛР-тест чи довідка про вакцинування? Що стосується дітей іноземців, ситуація наступна. Діти до 12-річного віку, їм не потрібно ні тести, ні довідки, окрім страховки. Страховка розповсюджується на питання і на дітей, які не досягли 12-річного віку, страховка повинна бути обов'язковою. Страховки. Підкажіть, будь ласка, у нас просто включаються коментатори по вакцинуванню. Повернемось трошки. Важливе питання Спутник ВІ. Чи пускають, не пускають і чому не пускають? Ну, зрозуміло. Я коли готувався до нашої наради, взяв роз'яснення нашого Міністерства охорони здоров'я. Стосовно, у нас теж було перше питання, коли можна було вже слідувати по вакцинам. По яким можна пропускати, по яким не можна пропускати. Так от, є список, який затверджений Всесвітньою організацією здоров'я, затверджений, так, 7 є вакцин. Ці вакцини МОЗ, наше міністерство надало нам, ми проінформували наші підрозділи. І там, в цьому переліку, Спутника немає. Тому, хто буде слідувати з іноземців Спутником, ми пропускати не будемо, на жаль. Зрозуміло. Ну, повернемося тоді до дітей. По вивезенню громадян України, неповнолітніх, зрозуміло, ввести на територію України з-за кордону. Хто має право? Громадян України, неповнолітніх. Велика відмінність у в'їзді дітей і у виїзді. В'їхати діти наших громадян України можуть без проблем, як і з батьками, так і без батьків. І ніяких дозволів, нотаріально завірених рішень судів, там, органів опіки не потрібно. Вони просто в'їжджають сюди і все. І перебувають в Україні. Тобто будь-яка особа, неповнолітня громадянка України, може в Україну їхати. Так точно.
Добре, дякую. І підкажіть, будь ласка, якщо батько чи мати, хтось один з батьків не планує перетинати державний кордон України, але може підвести дитину і бути присутній в пункті пропуску? Така процедура можлива, коли батько, наприклад, проважає дитину і знаходиться в пункті пропуску, далі там не виїжджає чи не вилітає, він усно може дати свою згоду прикордоннику. Але для того, щоб прикордонник ідентифікував, чи батька, чи мати, який, що вони дійсно є, то повинен бути в них паспорт. Коли просто чоловік скаже, я батько, повірте мені, я точно батько, я скажу наступне, що ми не повіримо цьому, поки не покаже паспорт, паспортний документ і не підтвердить разом з свідоцтвом про народження. Ну, до нас зверталися з запитаннями люди з різними життєвими обставинами. От одна користувачка каже, що живе вже не з чоловіком, але чоловік справно платить аліменти, але вона не знає, де він є, куди їй порадити звернутися, щоб перетнути кордон з дитиною, тому що отримати від дозвіл батька вона не може. Я коротко про це говорив раніше, ще раз повторюсь, тому що питань таких багато. Цій жіночці потрібно два документи для того, щоб виїхати на законних підставах за кордон. Перше, це або рішення суду про надання дозволу на виїзд з України, один з документів, або рішення суду або органу опіки, який орган опіку, на піклування, в якому визначено місце проживання. Тобто місце проживання з батьком чи з матір'ю. Буде один з цих документів, і ми тоді зможемо пропустити. А мати, яка має довідку з РАКСа, з тим, що з тесними даними, що вона є мати-одиначка, питає, чи має така довідка, якийсь термін дії, чи вона вже постійно і може ця дитина до повноліття перетинати з цією довідкою український кордон? Так, значить, ця довідка буде дійсна, строку в неї немає. Поки дитині не виповниться 16 років, мати може сміливо її показувати прикордонникам. От, і ми її будемо встановленим порядком пропускати. Я сподіваюся, що було максимально інформаційно. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами Саша Матвєєв. Всім щасливо!